завмерли на старті. Політичні партії не поспішають вриватися у передвиборні перегони. Яку відмашку дасть Конституційний суд? Нова мітла по-новому мете. Тиждень кадрового перетрусу. Хто вилетів зі свого крісла, хто ледь у ньому тримається і на кого зробив ставку президент? ДТП, що спричинило екологічне лихо. Як довго рятуватимуть від хімікатів річку Рось? І чи можуть безпечно почуватися мешканці містечок, що користуються її водою? Вогняна пастка. Хто винний у смертельній пожежі в одеській психлікарні? І чому такі трагедії повторюються знову і знову? Молдова на різдоріжжі. Хто довів країну до двовладдя? І чи не закінчиться це її розколом? Добрий вечір. В ефірі «Подробиці тижня». Як завжди, з Олексієм Ліхманом. На носі місяць президентства Володимира Зеленського. І це, певно, найдивніший перший місяць серед усіх президентів нашої держави. Зеленському і досі не вдалося навіть призначити міністрів за своєю квотою – оборони та закордонних справ. Та й інші, менш значущі призначення, відбуваються дуже кволо. Які кадри новий президент все ж таки змінив та які призначення планує, розбиралася Інна Томіна. Ні дня без кадрових ротацій. Цього тижня за рішенням президента обезголовлені низка українських областей. 11 губернаторів звільнили, 4 подали у відставку самі. І це лише початок. Президент України наполягає на тому, що повинні бути звільнені всі губернатори. Ці крісла довго не порожнітимуть. Паралельно зі звільненнями йдуть пошуки нових облич. Критерії нашого відбору – це порядність, це професійність, це відсутність зв'язків з будь-якими корупційними схемами. І нам допомагають у відборі цих людей міжнародні HR-компанії. Ну, крім того, бажано, щоб ці кандидати вже мали якийсь план розуміння, з ким вони будуть працювати на місцях. Можуть бути призначені люди, до яких будуть запитання. Тут же ж треба виходити з того, що голів обласних адміністрацій, як правило, призначають із членів місцевих команд. Так як у Зеленської «Слуги народу», як такої партії, яка була от буквально створюється, такої великої команди немає, так вони намагаються це балансувати. Частково через цей ліфт, який вони проєкт створюють, частково через дружні зараз поки що ми бачимо фракції. Обезголовленими області можуть бути до завершення парламентських перегонів, кажуть експерти. Та в уряді обіцяють з призначеннями не затягувати. Дійсно, зараз відбувається, відповідно, після виборів президента, голови адміністрації складають свої повноваження. Але я наголошую, що залишаються заступники голів. Якщо вони там прослаблялись, то я хочу передати їм привіт і сказати, щоб не розслаблялись. Відбулися і регіональні кадрові чистки СБУ. На місцях зняли начальників спецслужб. У мінус пішли у прикордонних областях – Одеській, Львівській, Вінницькій, Чернівецькій та Закарпатській. На Банковій пояснили просто – контрабанда. Було прийнято рішення щодо звільнення 5 керівників регіональних управлінь Служби безпеки України. Це ті, які відзначилися, грубо кажучи, в негативному плані у сенсі явища, яке пов'язане з контрабандою. Добрався цього тижня президент і до голови Служби зовнішньої розвідки. Його навпаки призначили. Головним розвідником став чинний депутат-мажоритарник Владислав Бухарєв. І вибір цієї кандидатури спричинив обурення і навіть скандал. Усе через російську медаль ФСБ Бухарєва і його давню дружбу з кварталом. Ми говоримо про бізнес-партнерів, ми говоримо про державну нагороду від Російської Федерації, а його колега написав допис пану Бухареву про те, що в нього є такі ж самі нагороди від не лише від спецслужб Російської Федерації, але в тому числі від країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Але це упускається. Упускається той момент, що ця людина приймала участь в АТО. Ще одне помітне призначення в «Укроборонпромі». Туди членом наглядової ради пішов працювати колишній український міністр литовець Айварас Абромавічус. Його місією одразу охрестили надати прозорості скандальній структурі. Якщо пригадати 2014-2015 рік, він подолював історії, які стосувалися приватизації, впровадження прозоро в системі державних закупівель. Тобто все те, що називається корупційні прояви в державному секторі економіки. І тут ми з вами повертаємося до історії, яка стосується «Укроборонпрому». Є проблеми корупції? Є. Є проблеми з закупівлями? Є. Є факт неефективного використання майна державних підприємств? Державного майна? Є. Айварас Абромавічус – людина,
яка афілійована з нашими західними партнерами, геополітичними, фінансово-економічними, військово-політичними, військово-стратегічними. І їм важливо, щоб була реформа оборонпрома, щоб він був прозорий. Прозоро натякнули на звільнення і українському генпрокурору. Таке подання вже підписане. Мовляв, не влаштовує відсутністю Юрія Луценка профільної освіти. Та й намір звільнити генпрокурора Зеленський заявляв давно. Луценко не буде просто так покидати свою посаду, він буде боронятися. Я не думаю, що сьогодні у нового президента є можливість поміняти генпрокурора. Парламент на це не піде. Та на Банковій не здаються. Друга спроба звільнення чекає на керівника МЗС. Минулого разу депутатам забракло голосів за відставку Павла Клімкіна. Цього разу в президента запропонували альтернативу. Президент підписав подання про увільнення Клімкіна з посади міністра закордонних справ, а також вніс подання на призначення Пристайка Вадима Володимировича міністром закордонних справ. Чи підтримують кандидатуру Пристайка депутати – питання відкрите. А от сам Клімкін таке призначення вітає. Щодо власних планів, говорить коротко – писатиме книги і залишиться в політиці. Тобто ми з вами можемо говорити про адміністрацію президента, про кабінет міністрів, про посаду посла. Інна Томіна, Юрій Романюк і Євген Камінський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Найбільш помітне інтерв'ю цього тижня дав представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. Серед іншого він заявив, що в команді Зеленського розглядають можливість повернення аж до результатів референдуму 2000 року. Нагадаю, цей референдум відбувся за часів президента Кучми. І тоді більшість українців дала ствердну відповідь на 4 пропозиції. Перша – обмежити депутатську недоторканність. Друга – зменшити кількість депутатів до 300. Третя пропозиція – створити двопалатний парламент, щоб розмежувати політичне та регіональне представництво. І четверта – дати право президенту розпускати Верховну Раду, якщо там протягом місяця не створена коаліція, або у разі, якщо депутати не змогли затвердити державний бюджет. Хоча референдум показав результат від 80 до 90% «за», кожне з питань політики все одно не реалізували ці зміни. Згодом в Конституції з'явилося тільки право президента розпускати парламент, якщо в ньому не створена коаліція. До речі, саме цим правом і скористався Зеленський, нагадаю. А от тепер його представник у Верховній Раді Стефанчук заговорив ще й про двопалатний парламент. Ну, було б непогано, якби і про скорочення кількості депутатів не забули. Ну, а поки всі очікують на рішення Конституційного суду у справі щодо указу президента про розпуск Ради, а це буде не раніше, ніж 20 червня, судді визнали неконституційними частину положень закону про Національну комісію, що регулює енергетику та комунальні послуги. Саме ця комісія відповідає за встановлення тарифів. Попередній президент Петро Порошенко створив цю комісію ще у 2014 році. Відтоді вона ухвалила низку скандальних рішень та загалом відповідає за, м'яко кажучи, неприємне становище української енергетики. І от тепер існування цього органу та його рішення під великим питанням. Сьогодні це прокоментував Андрій Герус, це представник президента у Кабміні. Рішення говорить, що ці деякі положення закону України про НКРКП вступають в силу з 1 січня. Відповідно, це дає час, щоб внести відповідні зміни до законодавства, підготуватися, і щоб все, ніякого жаху, як там кажуть, колапсу не відбулося, а спокійно можна було перейти з грудня в січень. Конституційний суд став головним ньюсмейкером і в сусідній Молдові. Там двовладдя. Два уряди, дві коаліції, а судді на боці однієї з двох сторін старої влади. У ці вихідні в столиці країни Кишиневі очікуються масові акції. Що спричинило політичну кризу та чим вона загрожує Україні? Подивіться далі в нашому сюжеті. Одна голова добре, а дві – це влада Республіки Молдова. Політична криза, в яку країна скочувалася від парламентських виборів у лютому, цього тижня загострилася. Тепер у сусідній державі два уряди, фактично два президенти, один парламент і коаліція, яку не визнає Конституційний суд. У цивілізованому суспільстві меншість не може поширювати свою волю на більшість. І Конституційний суд ніколи не буде вищим за Конституцію.
Все почалося з обрання нового парламенту, який за 3 місяці не спромігся сформувати коаліцію. Конституційний суд зобов'язав президента Ігоря Додона розпустити недієздатних депутатів. Той відмовився. А вже наступного дня кілька політичних сил примирилися, підписали тимчасову угоду про коаліцію і представили новий уряд. Його очолила Майя Санду з проєвропейського блоку АКУМ. Диктатура впала. Відсьогодні олігархічний режим в опозиції. Ми перемогли страх, мафію, несправедливість. Попри всі суперечності, парламент об'єднався, щоб покінчити з одіозним режимом і сповнити сподівання народу. Коаліція вийшла пістрява. Проєвропейські сили об'єдналися із відверто проросійськими соціалістами, залишивши за бортом ще донедавна правлячу демократичну партію на чолі з відомим олігархом, негласним господарем Молдови Ігорем Плахотнюком, чиє правління Санду назвала мафією. Той вивів людей на вулицю. Додона у відставку. Конституційний суд підіграв Плахотнюку. Мовляв, коаліцію сформували запізно і визнав новий уряд недійсним. Усунув президента Додона, доручивши його обов'язки попередньому прем'єру Павлу Філіпу. А той назначив перевибори до парламенту. Указ, підписаний Павлом Філіпом про розпуск парламенту та призначення дочасних виборів 6 вересня, не відповідає конституційним нормам. Я підписав указ, який скасовує рішення тимчасово виконуючого обов'язки. Так і живуть у двох паралельних державностях. Уряд зразка 2016 року збирається в приміщенні Кабміну, новопризначений – у парламенті. Досить показовою є реакція світу на ситуацію в Молдові. Європа однозначно підтримала нову владу і вирішила перевірити дії Конституційного суду. Ми будемо чекати термінового висновку Венеціанської комісії щодо правових аспектів останніх рішень і закликаємо всі політичні сили проявити стриманість, поважати демократичні принципи та волю народу. Солідарна з Євросоюзом і Росія. А як же? У новій коаліції є прокремлівська сила. І тут би Україні втрутитися задля збереження відносного спокою на своєму південному кордоні. Київ певний час зберігав мовчанку. Минулої неділі скликали РНБО, постановили стежити за ситуацією. На тижні у Кишинів відрядили спецпредставника. У заяві за підсумками його візиту МЗС назвало однаково прем'єр-міністрами очільників і попереднього, і нового уряду. То на чиєму боці Україна? На боці народу Молдови, відповідають у міністерстві. Ми не піддаємо сумніву рішення парламенту Республіки Молдова. Водночас ми повинні поважати рішення інших державних інституцій цієї країни. Саме тому наша політична позиція полягає в тому, щоб в короткі терміни всі учасники політичного процесу змогли спільно віднайти таке рішення, яке б дозволило стабілізувати ситуацію. У цій ситуації найбільша загроза для Києва – ймовірне посилення впливу Росії у Молдові. Україна ризикує опинитися між двох вогнів, розведених Кремлем – Донбасом та Придністров'ям. Якщо Молдова вся перейде під вплив Росії, це буде насправді дуже великою небезпекою, тому що це буде означати, що нам треба навіть військові сили просто тримати в боєготовності на Заході. Ми повинні заявити і про європейській частині, і умовно про російській частині у Молдові, що деякі рішення по Придністров'ю для нас є неприйнятними. Та позиція України і досі стримана, без надання переваги жодній зі сторін. Ірина Іванова, Ірина Розова, Максим Чеблін, Даніель Косаковський та Валентин Біліч. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. І ось уже є перші повідомлення про те, що політикам вдалося домовитись. Старий уряд Молдови погодився піти у відставку. Про те, чи завершить це кризу, чи стане лише хитрим політичним маневром, ну, побачимо вже у найближчі дні. Від копійчаних шкарпеток до дорогих тепловізорів. 5 років тому звичайні люди разом із волонтерами підняли голу та босу українську армію. Військове оснащення наших бійців зараз годі порівнювати із 2014 роком. Нині це потужна сила, але сьогодні без волонтерської допомоги на фронті ніяк. Як саме волонтери допомагають армії і як цей потужний волонтерський рух трансформувався за ці 5 років? Про людей, завдяки яким наші солдати повертаються живими – Ірина Баглай. Весна 2014-го. Перші колони українських бійців рушають на схід. Серед них Андрій Моруга. Не в першій хвилі, а в першому всплеску. Не чекаючи на мобілізацію, Андрій, працівник енергетичної компанії, йде у військо. В першу танкову. Перше поле бою. В повному оточенні Луганський аеропорт. І знову не чекаючи наказу. Ти просто засов, сів літак і полетів з усіма. Тому що я розумів, що я не мався летіти взагалі.
І якось так, то парні летять, а я що тут? Міномет перший раз в житті в літаку побачив. Ультиматуми, спроби виманити наших військових із Луганського литовища і категорична відмова здати аеропорт. Зрештою, російські війська відкривають по наших оборонцях шквальний вогонь. В голові було дожити до вечора, а ввечері дожити до ранку. Я сидів у себе на кухні, і я тоді ще курив. Я курив одну сигарету за одною, тому що я читав новини. Відчуття, що ти знаходишся в кошмарі і ти не можеш прокинутись. За подіями на сході тоді в мирній Україні стежили всі. Відірватися від комп'ютера Віталія Дайнегу, успішного менеджера IT-компанії, змусила новина. Десантники 95-ї бригади потрапили в засідку. П'ятеро загинули. Це армійські бронежилети. У радянських важезних бронежилетах із застарілою зброєю, без найнеобхіднішого. Так тоді воювали українці. Тож допомагати армії кинулися всі. Потужна хвиля народної підтримки переросла в широкий волонтерський рух. На фронт передавали все – від шкарпеток до тепловізорів. Я кинувся їх купувати, але вони розлітались як пиріжки. Там, де я хотів купити, їх не стало через 15 хвилин. Я кажу, хлопці, вибирайте бронежилети або тепловізори. Що, от стільки, я можу на ці гроші купити стільки бронежилетів або один тепловізор. Що краще? Що вам більше допоможе? Ну, кажуть, тепловізор. Я сказав, окей. І так почалася вся історія. Перші поранені і перші загиблі. Так мирна Україна усвідомила, що до неї вдерся ворог. І почалася війна, хоч і не оголошена. Це були постійні сирени скорих по Запорізькому шосе. Це велике кількість ранених в Мечниково. Мимо цього просто невозможно було пройти. Олександра – домогосподарка з Дніпра. Як і більшість українців, вона шукала волонтерські організації в соцмережах. Стежила за їхніми постами, в яких писали про потреби і давали звіти. Я бачила, що у фонду відкрита отчетність. Я могла прослідити, куди йде кожна потрачена мною гривна. І відтоді, ось уже 5 років, Олена віддає щомісяця зі свого заробітку фронтову десятину. Хоча за цей час і волонтерських фондів значно поменшало, і люди жертвують менше. Та й потреби армії вже не такі гострі. Для мене нету разницы между 2015 и 2019 годом. Мы должны помогать своим солдатам. Мой ребенок спокойно играется в песочнице, не под градами, не под обстрелами. Прилади, которые рятуют життя. Андрій Римарук – колишній розвідник. Після демобілізації теж допомагає війську. Не гривнею, а роботою. Як інструктор «Повернись живим» в одній з найгарячіших точок фронту демонструє те, на що й дають гроші люди. За 5 років це 1000 тепловізорів, які покрили потреби майже всієї лінії зіткнення. Ми працюємо на випередженнях. От цей прилад, наприклад, буквально вчора закінчив свою службу. Ви можете звернути увагу, його стан ідеальний. Десь підплавлений, десь попав трошечки під обстріл. Ми його відремонтуємо, почистимо. Він буде виглядати як новенький буквально. І я думаю, що через 2-3 тижні він знову повернеться на схід, буде виконувати свою роботу. В першу чергу рятувати життя. Сучасна техніка – це можливість максимально убезпечити військових у боях. Та для держави вона задорога. Ми переходимо в повітря. З повітря бачити ворога – це дуже ідеально. Проривають бетонну дорогу, під нею вкопуються. Якщо дуже треба, можна підлетіти дуже близько, на маленькій висоті, і розгледіти навіть, яку марку сигарок вони курять. Он вибіг, почули коптер, бачите, он вибіг. Летить коптер, і ми бачимо, як розвертається мінометний розрахунок ворога. Тобто ми вже не чекаємо, коли він по нас буде стріляти. Із Луганського аеропорту в пекло Донецького. До останнього артилерист Андрій Моруга прикривав наших оборонців у ДАПі. Під артилериста – це кров піхотинця. Чим більше артилерія потіє, тим менше крові піхотинця. Останній бій його мінометної обслуги – це дуель за вежу. Тоді загинув його друг. Сам Андрій дивом вижив. Я йому дивився прямо в очі, бачив, як він помирав. І останній подих. Ну, це все бачив, це все... Воно до сих пір не проходить. Воно тоді, може, щось навіть і поламало. Те, що залишилось, диспетчерська вежа. В принципі, танк уже виїхав, почав їх безперервно бити. Непридатний. Із цим Андрій повернувся додому, але в мирне життя повернутися не зміг. Він тепер навчає інших вояків артилерійській справі. Його співпраця з волонтерським фондом почалася з програми «Броня». Її розробники поставили за мету відвести з переднього краю гранатометників, кулеметників та легку бронетехніку. Тому що коли ти бачиш в приціл ціль, ти теж є ціллю. Ціль задаємо там, де або ми вручну вводимо координати, або знаємо, де вона знаходиться. І програма видає розрахунок
для всіх вогневих установок ваші, хто сюди достає. За ці 5 років люди передали волонтерам мільйони доларів, хоча зараз народні пожертви дещо зменшилися. Однак благодійний рух, хоч і вже не такий масовий, як раніше, досі в авангарді військового руху. Ми хочемо перепрошити армію, дати їй нові знання з самого верху до самого низу. Для Олександри допомога фронту – це особиста історія. Її сину Вові 5 років, тож на кожного солдата вона дивиться очима матері. Зрештою, як і мільйони інших українців. Спасає хоча б одну жизнь, этот фонд спасає мир. Пусть для отдельно взятої сім'ї. Ірина Баглай, Геннадій Вівденко, Олена Мендалюк, Олег Невідомський. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих у катастрофі Іл-76, що був збитий агресором біля Луганська. Сьогодні 5-та річниця цього злочину. Тоді загинули 49 воїнів. У присутності близьких та друзів загиблих, військових, міністра оборони, начальника генерального штабу та президента були зачитані імена загиблих у той день 2014 року. Та ще 5 воїнів, котрі загинули у цей день 14 червня в роки війни. Подвиг кожного захисника вшанували ударом у дзвін та залпами зі зброї. Після цього учасники заходу поклали квіти до пам'ятного дзвона. А от уже наступного тижня про війну на Донбасі президент України говоритиме в Європі. У понеділок Зеленський зустрінеться з керівництвом Франції, а у вівторок у Берліні з Ангелою Меркель. Подивимось, чи приведуть ці зустрічі до реанімації переговорів у нормандському форматі. Через трагедію в Одесі цього тижня вкотре постало питання, чому так часто в Україні палають дитячі табори або будинки для літніх людей. Останній випадок – пожежа у психлікарні. 7 загиблих, серед яких медсестра і 6 пацієнтів. Ми намагалися розібратись, чи мали вони шанс врятуватися, і якщо так, чому не вдалося? Трагедія в дитячому таборі «Вікторія», у пожежі гинуть 3 дівчаток, трагедія у психіатричній лікарні, у понеділок у полум'ї гинуть 7 людей, більшість літні та немічні. Обидва випадки об'єднує місце – Одеса, а також причина. Належним чином не спрацювала пожежна сигналізація. Коли рятувальники прибули в лікарню, згоріла вже половина корпусу. Пацієнти і медсестра отруїлися чадним газом. Що хочу зазначити, що був пізній виклик. Підрозділи прибули через 6 хвилин, але вже приблизно до 300 квадратів було охвачено полум'я. Полум'я пішло по криші. Спробуємо розібратися, як взагалі повинна працювати така сигналізація. У Державній службі з надзвичайних ситуацій на прикладі звичайної лікарні показують. У приміщеннях димові датчики. У разі пожежі автоматично спрацьовує система безпеки і сигнал передається на пульт спостереження до спеціалізованого підприємства. Диспетчер сповіщає про пожежу ДСНС. Усе це відбувається не пізніше, ніж за 1 хвилину. Що ж сталося у відділенні номер 7 психлікарні? Виявляється, сигналізація там хоч і спрацювала, але не була підключена до централізованого пульта спостереження. Тобто аварійний сигнал так і залишився в стінах корпусу, охопленого вогнем. Ми знаємо одне, що сигнал про пожежу до служби 101 не надійшов з пультової організації, а надійшов від медичного персоналу закладу. Може, знаєте, людський фактор, якась паніка, коли треба рятувати людей, може, було ніколи там нажати ту кнопку, да, та позвонити пожежну охорону чи до служби ДСНС. За систему протипожежного захисту в лікарні відповідає управління Одеської облради з майнових відносин. Тут кажуть, проект пожежної безпеки в закладі пройшов державну експертизу. Передбачається, що в майбутньому всі відділення буде під'єднано до єдиного пульту, але поки цього немає. Сигналізація змонтована лише в 3 корпусах лікарні, загалом їх близько 30. Мовляв, на весь заклад забракло грошей. Ще навіть до цієї трагічної події ми звернулися до обласної ради, до депутатських комісій, до обласної державної адміністрації щодо виділення додаткового фінансування. Ціна питання десь приблизно порядком 5 мільйонів гривень. Так чи інакше, прокуратура розслідує причини трагедії за 4 статтями, серед яких службова недбалість. Слідчі з'ясовують, можливо, люди все ж мали шанс врятуватись, якби сигналізація була підключена до диспетчерського пульту. Тож посадовцям загрожує кримінальна відповідальність. Якщо це було досить швидко і працівники ДСНС прибули миттєво, тоді цього не буде. Якщо виявиться, що невчасно, то, звичайно, тут буде причинний зв'язок. Тому ми зараз працюємо
які аргументи і причини були прийняті, в тому числі і державною експертизою, і іншими службовими особами, при використанні саме цього методу. А от правозахисник Георгій Блощиця не вірить, що хтось із чиновників відповідатиме перед законом. Він каже, ситуація в психлікарні майже один в один повторює обставини резонансного випадку в дитячому таборі «Вікторія». Ті самі проблеми з пожежною безпекою. Інспектори ДСНС, які вчасно не звернулися до суду, щоб зупинити роботу закладу, а потім перекладання чиновниками відповідальності один на одного і нарікання на вічний брак грошей. Зараз починається якби м'яч в сторону друг друга. То есть, с одной стороны, говорится о том, что была масса нарушений, и вот у нас сегодня результаты, последствия. Абсолютно не извлечены никакие уроки из прошлого. Вся административная структура не реагирует, продолжает смотреть на это сквозь пальцы. Это говорит о том, что систему нужно менять. Ще один чинник, який міг вплинути на кількість жертв – брак медичного персоналу у відділенні. Ось працівниці 7-го корпусу, дві з них рятували з вогню пацієнтів. Медсестри запитують, як три жінки серед ночі можуть винести на собі півсотні людей, половина з яких лежачі. І скаржаться, ніхто не йде сюди працювати через низьку зарплату. Я завжди говорила, що треба хоча б ще одну санітарку на ніч. Дуже тяжко. Это скитурство. Представьте, это только три раза в день переодеть, три раза в день покормить надо, потом выгулять, а потом надо убрать отделение. 3600 мы получаем. Скажите, пожалуйста. Это кто-то работает? Адским трудом. Ніхто. Головлікар згоден, що має бути більше працівників на таку кількість хворих, але діє в межах законодавства. В відділенні на определенное количество пациентов положено столько-то медсестер и младших медицинских сестер. Здесь ми зробити щось в даній ситуації поки не можемо. Є ГЗОТ. Щодо безпосередніх причин займання, у ДСНС кажуть про підпал, можливо, ненавмисний. Медсестри ж упевнені, пожежу в лікарні влаштували спеціально, щоб у подальшому розчистити земельну ділянку під забудову. І це був поджог. От тут по забору йшло пламя. Оно підійшло під навіс, по лагам пішло наверх, це тільки поджог. Тим часом напередодні родичі та колеги прощалися з Юлією Нікітою, медсестрою, яка на руках виносила з вогню літніх людей. Рятуючи інших, вона загинула сама. Юлії було 55 років. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Одеса. Хто повинен відповідати за те, що сталося в Одесі? З цієї теми почнемо розмову з нашою гостею Іриною Сисоєнко, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Доброго вечора. Почну з простого запитання. Чому подібна трагедія взагалі могла статися і хто винний? На жаль, відбулася жахлива трагедія в одеському психіатричному закладі. Єдине, що добре зробила влада, як уряд, так і місцева влада, так це голосно поспівчували родинам загиблих. Я звернулася до прем'єр-міністра для того, щоб негайно в той же день, як відбулася трагедія, був створений спеціальний штаб, і для того, щоб добитись самого головного, щоб були покарані ті люди, які стали винуватцями такої жахливої трагедії. Але саме головне – ми маємо зробити все можливе. Це задача влади, як місцевої влади, так і уряду, щоб більше таких трагедій не відбувалося. Дійсно, це, напевно, важливіше, ніж просто покарати. Так? Добре, давайте тоді зупинимось на цьому питанні. Що потрібно зробити, щоб унеможливити такі трагедії? Щоб перша, такого пекла більше не відбувалося. Так, перша причина того, що відбулось, а це вже третій випадок такої пожежі. Перший випадок всі пам'ятають, як відбувся в дитячому таборі «Вікторія», і тоді загинуло троє дітей. Також цей заклад медичний вже горів у квітні місяці, і це вже відбулася третя пожежа. Тож перше, величезна кількість лікарень, величезна кількість приміщень санаторно-курортних закладів будували ще за часів Радянського Союзу. І сьогодні вони просто не відповідають умовам пожежної безпеки. В них порушені вимоги до евакуації під час пожежі. Тобто такі приміщення не можуть бути експлуатовані, тому що, як результат, те, що відбувається по пожежі, да, і неможливість своєчасно евакувати людей, тобто це повна відповідальність місцевої влади, обласної влади, в яких на балансі є такі приміщення, і вони нічого з тим не роблять.
Друга причина. Я вважаю, що це вина уряду. Тому що найнижчі заробітні плати серед медичних працівників призводить до того, що в лікарнях по всій Україні все менше і менше медичних працівників. І якщо уряд думає, що це проблема медиків, те, що сьогодні вони одержують найнижчі заробітні плати, так це є проблемою кожного українця, який переступає поріг лікарні. І в цій конкретній ситуації ми тільки що чули, і я знаю ситуацію про те, що там катастрофічно не вистачало необхідної кількості медичних працівників. Там щось три працівника було, здається, всього на 50. Всього три медичні сестри. Чогось, і да, якщо би там справді була б необхідна кількість лікарів, санітарів, медичних сестер, то я впевнена, що такі трагедії могла б не відбутись. Тому що своєчасно побачити той вогонь люди з психічними розладами не могли, а медичні працівники могли. Тож якраз це сьогодні, я вважаю, відповідальність уряду. І кожна людина, яка звертається сьогодні в лікарню, надати медичну допомогу, можуть не стіни лікарень і не медичне обладнання, яке, можливо, десь і є в лікарнях, люди, які там потрібні, а виключно врятувати життя можуть лікарі, медичні сестри, фельдшери екстреної медичної допомоги. І я буду боротися за підняття заробітних плат такі важливі категорії людей. Якщо ви заговорили про зобов'язання уряду, давайте детальніше зупинимося на цьому питанні. Минуло вже перше півріччя, фактично, да? Можна вже про аналізувати гроші, витрачені урядом на охорону здоров'я в нашій країні. Виконуються хоча б ті зобов'язання, що були закладені в бюджеті, чи ні? Мені дуже прикро, як основному автору закону, який передбачає, що з 1 липня 2019 року мала бути запущена безоплатна для людей програма діагностичних послуг. Тобто з 1 липня в державному бюджеті України було 2 мільярди гривень на те, щоб кожній людині оплатити УЗД-дослідження, зробити рентген, мамографію, 54 види діагностичних послуг коштами державного бюджету мали бути оплачені кожній людині. Але цього не відбудеться. На цьому тижні 1 мільярд гривень вже був забраний з цієї програми безоплатної діагностики і переданий на первинну ланку. Тож уряд ганебно не виконує прийнятий парламентом закон і, по суті, люди далі продовжують витрачати кошти в державних лікарнях і далі в нас відбувається те, що норма Конституції про безоплатну медичну допомогу, на жаль, не працює виключно із-за бездіяльності уряду. Такий у нас якийсь сумний ефір з вами, сумна розмова виходить у професійне свято медиків сьогодні. Ми вже закінчимо з вами наш діалог, тому, якщо хочете, в принципі, зібрались ми з неприємного приводу, так? Але все ж таки, напевно, варто словами подяки віддячити тих, хто за немаленькі гроші рятує наші життя, наших близьких. Прошу, якщо хочете. Я хочу разом з вами подякувати всім нашим медикам, які щодня, щохвилини рятують життя кожного українця. Я хочу привітати усіх з ним медикам. І також в тому числі вітаю вас, Олексій. Я знаю, що ваша перша освіта медична, тому вітаю вас. Я медик в душі, скажу. Я хочу побажати нашій державі, що після майбутніх парламентських виборів, після нового складу уряду, все ж таки у владі будуть ті люди, які зможуть повернути престижність медичної професії. Будемо на це сподіватись, пані Ірино. Дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, була моєю гостею. Ще раз вам вдячна. Дякую. Малопомітна дорожня аварія, що спричинила масштабні екологічні проблеми. Отруєння хімікатами річки Рось у Київській області потрапило в топи новин. Це зрозуміло, бо під загрозою тепер здоров'я жителів кількох міст і містечок. Але не зрозуміло, чому про екологічні проблеми в нашій країні згадують лише час від часу, коли стається якась аварія, а потім усе вщухає. Наш Ігор Левинок далі про те, що екологічне лихо – це постійна, всеукраїнська загроза. Вінницька область, околиці села Збаржівка. Мікроавтобус зі смертельною отрутою злетів у ставок. У машині близько 2 тонн гербіцидів, які вкрали у фермерів. Аби замести сліди, злодії підпалили авто і втекли. Пластикові каністри розплавилися. Понад 300 літрів концентрованих токсинів потрапили у воду. То він притаскався машиною, то ми всі тут черпали воду. І гасили її. Загасили її, практично загасили. Ну, дуже багато 5-літрових каністрів виставили на дорогу, які не вспіли згоріти, які не вспіли сплавитися. А то, що все сплавило, що підняли цього буса, що вода вся бігла, весь яд, все бігло.
Риба в озері здохла. Екологи зафіксували у воді перевищення концентрації гербіцидів у 600 разів. Казали, поки води не пити. Дітей як можна до річки не пускати і таке вивезти їх звідси, якщо можна. Струмок зі ставка поніс отруту до річки Рось. Нижче за течією – Умань, Біла Церква та понад 80 сіл та містечок, які п'ють з неї воду. Тож водогони у цих населених пунктах одразу перекрили. Купання на пляжах заборонили. Окремих сміливців, щоправда, це не спиняло. Є глупі люди, розумієте? Йому говорять, що таке положення, а воно лізе. Кажеться, моє здоров'я. Він прав. Від місця аварії до Білої церкви майже 90 кілометрів по річищу, а це мільярди кубометрів води. Експерти взяли проби. На щастя, місто трути в них виявився незначним. В цих пробах ми знайшли від 8 до 10 залишків пестицидів. Можна стверджувати, що великої шкоди від того здоров'ю нанесено бути не може. Столичний центр превентивної токсикології імені академіка Медведя – єдиний заклад в Україні, що здатен точно визначити ступінь забруднення довкілля хімікатами. Аналізи води з Росії проводять тут. Тепер науковці моніторять, щоб токсини з часом не просочились крізь ґрунтові потоки. Роботи не на один місяць. Всі проби номеровані. Біла церква і Володарка. Ну, тут є декілька факторів, які трошки є оптимістичними. По-перше, ви бачите, яка зараз погода. Фактично ставок – це величезний біореактор. І пестициди будуть розкладатися набагато швидше, ніж якби це трапилося, скажімо, взимку. Тож помилки людини виправлятиме природа, а тим, хто спричинив екологічне лихо, загрожує лише умовний термін. Та спершу зловмисників треба ще знайти. На автомобілі не було жодних номерних знаків, а також спилені кузовні номери. Тим не менше, ми будемо перевіряти усі камери нагляду, тобто де міг засвітитися цей автомобіль. Щороку в Україні відбувається чимало екологічних злочинів. Забруднення річок, отруєння довкілля хімікатами, викиди токсинів у повітря. В Україні явище це поширене, тому що належного контролю з боку держави за такими ситуаціями, на жаль, можна констатувати, немає, і ми це все прекрасно бачимо. Це Київ. Зараз Русанівські сади, річка Десьонка. Безперестанно зі стічного колектора у воду лється брудний потік. Ця вода має неприродний рудий колір і неприємний запах віддає нечистотами. Богдан мешкає неподалік. Каже, останнім часом стало нічим дихати від смороду. І моє предположення, що є ті, хто врізаються в колектори. І от це все сливає. Сложно передати словами, це непонятний запах. Тобто хімія якась однозначно є. Течія розносить бруд по всій затоці, а поруч купаються люди. Метрів за 100 від того місця, де відбувається злив брудної води, люди організували собі ось такий стихійний пляж. І незважаючи на усі ризики, тут купаються навіть діти. Течія, ну, не сильна, але дуже брудна. Трошки боюся, але я приходжу додому і відмиваюсь після цієї води, тому що я знаю, що тут відходи є. На свій страх і ризик ми ходимо сюди, тому що платні ставки, вони далеко. На наш виклик приїхали рятувальники, взяли проби води. Кажуть, вона у нормі, мовляв, смердить органіка. З водоканалу написали, то стікає бруд, відфільтрований на водоочисній станції, збудованій ще за часів Хрущова. К сожалению, политическая элита и старая, и новая, они не понимают самой главной опасности, которая грозит Украине. А опасность это называется широкомасштабное загрязнение окружающей среды и невозможность проживания здесь. На собі ми відчуваємо часті алергічні захворювання. У нас по селі дуже багато людей за останні пару років померло від онкозахворювань. Перший чинник – то є екологія. А це вже Львівщина, село Брониця, полігон сміття. Неподалік тече річка Дністер. Просто банально зараз весь інфільтрат, все тече у річку, яка подалі забруднює Дністер. За право жити в чистому довкіллі селяни судяться з можновладцями. Останні ж наполягають на подальшій експлуатації звалища. На екологів не зважають. Надзвичайно небезпечні. Тобто навіть малі концентрації цих речовин, мізерні, можуть спричинити шкоду для здоров'я, для людей, які беруть питну воду з Дністра.
Німеччина, Європа. Тут якість води у річках і озерах перевіряють регулярно. Перевірки водних артерій, а також ґрунтових вод у Німеччині проводять кожні 6 років. Результати направляють до Європейської комісії. В рамках контролю досліджують хімічні, біологічні та структурні показники. За забруднення довкілля карають суворо. Якщо порушник діяв навмисно, йому загрожує до 5 років в'язниці. З необережності – 3 роки за ґратами або чималий штраф. Підключається і прокуратура. Втім, забруднення води через роботу підприємств в нас трапляється нечасто. Тому що перед тим, як отримати дозвіл на будівництво, підприємство має довести, що воно не буде забруднювати, наприклад, річку. Останню масштабну катастрофу Німеччина пережила 33 роки тому. Після пожежі на хімічному заводі у швейцарському Базелі в Рейн потрапили тонни пестицидів, ртуть та інші хімікати. Загинула майже вся риба. У багатьох містах було припинено водопостачання. Та влада розробила спеціальну програму з очищення Рейну. І тепер тут знову водиться риба і навіть чутливий до забруднення лосось. Реалії в Україні. Органи, що контролюють стан довкілля, скорочують. Природоохоронна прокуратура ліквідована. Закони до порушників лояльні. І навіть єдиний держцентр превентивної токсикології фінансується за залишковим принципом. Так жити не можна. Закони повинні бути чіткі, жорсткі. Тут правильно сказали. Нарушив – не штраф, а в тюрму. Ігор Левинок, Магда Кривов'яз, Тетяна Логунова, Христина Гашенко, Вадим Свиридонов, Євген Камінський та Юрій Голубінка. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Чи відбудуться вибори 21 липня, ще не зрозуміло. А от те, що і цей виборчий процес може стати скандальним, як це було завжди в Україні, вже видно. Приміром, лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко вчора повідомив про напад на свого партійця у Вінниці. За його словами, винні місцеві поліцейські. Людину по-звірячому побили, нібито за відмову стати понятим. Державне бюро розслідувань вже відкрило відповідне провадження. А вже сьогодні вранці прийшла новина з Кривого Рогу. Там розгромили партійний осередок опозиційної платформи «За життя». Усі подробиці в нашому матеріалі. На громадську приймальню опозиційної платформи «За життя» у Кривому Розі напали близько 11-ї ранку. До приміщення вдерлися 20 молодиків у балаклавах із перцевими балончиками та фарбою. Кілька секунд нападу працівникам приймальні вдалося зафіксувати на телефон. Та за лічені хвилини нападники розтрощили офіс, побили людей і втекли. Що ви робите? Виходіть! Через 20 їх було. Ко мне подошли четверо. Одни рисовали, вторые на улице. Вот так вот. Ну, все трощили, рисовали, кричали сепаратисты. Частина молодиків накинулися на охоронця, звалили чоловіка з ніг і почали бити вже лежачого. За колегу намагалися заступитися жінки. Втім, нападники не пощадили і їх. Яні Ширмук мало не зламали руку. Ну, їх нічого не інтересувало, вони кричали «сепаратисти», «чемодан», «вокзал», «Росія». Ми намагалися об'яснити, ви що будете з жінками дратися, нас ніхто не слухав. Погроми бійня тривали лише кілька хвилин, а потім нападники втекли. Та після них у громадській приймальні майже нічого не вціліло. Розтрощені меблі, комп'ютери, оргтехніка. Була там часть людей, більше половини ребят, які були в футболках з надписью «Національний корпус». У них була задача показати, що ми знаходимося тут, мабуть, і от ми отак от к вам відносимося. Ну, пускай, у мене ще є мнення, що ми всі бачили, який у нас був рейтинг на президентських виборах у нашого кандидата, особливо в Кривому Розі, то зараз неочередні парламентські, я думаю, що це дуже сильно з цим зв'язано. Зараз нападників розшукують, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганства. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Тема, про яку варто не забути у передвиборчих баталіях – газова. Контракт на транзит території України чинний лише до кінця цього року. А от що далі? Та чого очікувати, якщо угоду не буде подовжено? Коментар з цього питання дав Юрій Бойко. Давайте послухаємо. Не хочется говорить о том, что его не будет, потому что это представить себе невозможно, поскольку вся газотранспортная система превратится в груду металлолома, и мы потеряем значительное вложение в бюджет, которое она сегодня нам дает. Для того, чтобы продлить в лучшем виде контракт, то нужно немедленно проводить переговоры. Причем времени критически мало. И я считаю, что те два раунда переговоров, которые мы провели по поставкам газа в страну, и которые касались тоже продолжения транзита, они дают нам уверенность в том, что мы достигнем договоренности о том, что
будет достаточное количество газа. Даже после пуска Северного потока 2 в нашей газотранспортной системе. Мы способны выйти на достижение цены для потребителей, причем это касается и населения, и коммунальной сферы, и промышленности. Максимальная цена будет 3800 гривен, а не 8000 гривен, как сейчас. И не потому, что мы там чего-то сдавали, там, или какие-то национальные интересы, или на что-то разменялись, а просто потому, что мы перейдем на прямые договорные отношения, и не будет этого виртуального реверса, которым сегодня занимается «Нефтегаз Украины» и правительство, и продажи собственному потребителю того же российского газа на 100 долларов дороже, чем если бы он был закуплен по прямым контрактам, и на восточной границе мы его получили. Переговоры, которые прошли, вот, дают мне уверенность, что мы этого достигнем. Мы достигнем снижения цены. На цьому подробиці тижня завершуємо. Я з вами прощаюся до наступної п'ятниці, а далі спеціальний формат «Подробиці вибору». Буде розмова, зокрема, і про те, наскільки важливе тарифне питання для виборців та що, власне, робити з тарифами. Але все це після реклами.